Задача для тих, хто народився 6, 24 числа будь-якого місяця або народження в червні. Знайти власні свої переконання. Обов'язково брати відповідальність за свою власну родину. Навчитися строїти чесні, щирі взаємовідносини. Жити в одній родині, тобто навчитися робити вибір, а інші стосунки закривати. Жити по одній системі цінності, а не так і вашим, і нашим. Взаємодіяти з людьми не тільки з позиції користі, тобто не дружити за щось, а приймати людей такими, які вони є. Життя буде постійно вам давати вибір, обов'язково його робити. Не лишатися на дві хати, на дві віри з двома інтересами. Якщо шістка в мінусі і боїться образити, то проявляється риса всім догождати. А треба подумати, як буде справедливо. Вибирати себе в рамках розумного. Розуміти грань між егоїзмом і любов'ю до себе. Любити партнера без умов. Не страждати від ревнощів, бо є схильність до істерик і станів жертви. Тобто робити вибір, любити себе, побудувати нормальні партнерські відносини в своїй родині. Обов'язково мати творче хобі, щось пов'язане з красою, і робити щось стану любові. Ось так, а не жертви.